Як зазначив віце-президент Житомирського клубу «Ронін» Анатолій Кузьменко, змагання з традиційного карате – це свого роду випробування для вихованців, які мають нагоду продемонструвати свої вміння та рівень підготовки в базових техніках кіхон, ката, куміте. Мета даних змагань – це створення певної пригоди, певного такого стрес-фактору для діточок, які приймають тут участь. В будь-якому випадку це буде для них досвід, незалежно від того результату, який буде, перемога чи програш. В тому числі, якраз в традиційному карате ми і намагаємося виховувати відношення до змагань, як відношення до певного іспиту, певного випробування, але не ставимо за мету лише окремо перемога і медаль будь-якою ціною. Тобто тут важливо дуже, щоб вони змогли вийти на площадку, яка має назву татамі, щоб вони змогли стримати свої емоції і змогли показати максимум того, на що вони здатні. Юні каратисти хоч і мріють стати чемпіонами, проте отримати медаль для них не головне. Важливіше випробувати свої сили та здобути новий досвід. Участь змагання – це для мене як тренування. І мені дуже подобається їздити на змаганнях, займатися на тренуваннях. По-перше, я завжди отримую задоволення від участі у змаганнях. Місце – це не дуже важливо, але все одно приємно, якщо щось переможеш. Такі змагання мені дають опит та роботу над помилками, що я не так зробив, може щось там виправити треба. Для мене це якби то честь брати участь на цих змаганнях, захищати честь клубу свого. Карате – це не лише технічні навички, а й засіб зміцнення фізичного і духовного здоров'я, переконалася Наталія Новак, спостерігаючи за змінами, які відбуваються з її дитиною. А дитина займається вже 2 роки, і можу відзначити, що однозначно той вклад, який робить клуб в його розвиток, мене дуже радує. Дуже рада, що він розвивається і фізично, і дисциплінованіший став набагато. І я впевнена, що це дасть йому якийсь старт у житті. Найкращі спортсмени отримали медалі чемпіонату та бажання і надалі удосконалюватись у традиційному бойовому мистецтві.